7 червня православні українці відзначають одне із 12 головних свят року – День Святої Трійці. Надзвичайники Дніпропетровщини звертаються до всіх громадян, які мають наміри відвідати храми, згадати правила пожежної безпеки, а також не забувати про рекомендації МОЗу – дотримуватися дистанції. Дане правило забезпечить і пожежну безпеку, і зменшить ризики розповсюдження COVID-19. Також із 5 червня рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу із представниками духовенства. Мета заходу – наголошення на неухильному дотриманні усіх необхідних вимог із пожежної безпеки при користуванні відкритим вогнем під час святкових богослужінь. Рятувальники нагадали священникам про їхні дії у разі виникнення надзвичайної події та оглянули приміщення. Перевірили вогнегасники, знаки пожежної безпеки та шляхи евакуації парафіян і розмістили пам'ятки. Третє – манометр, ручка-держатель і ручка-пульс, яка не відповідає за пожежну безпеку.